7.30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували три дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. На службу 102 надійшло 97 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 57 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 8 дітей. З них 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 150 грам, найменша – 2 кілограми 570 грам. Сьогодні Хмельницький міськрайонний суд продовжить розгляд справи екс-директора міського департаменту освіти і науки Романа Миколаєва. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря суду Сергій Олійник. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня минулоріч поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти та науки на службовому авто в'їхав в лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Заняття соціальних танців або ж танцювальна вечірка відбулось «Просто небо» у Хмельницькому. Учасники танцювали три стилі танців. Танцювальна вечірка «Просто небо» відбулась на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Подробиці далі у матеріалі. Олена Починок займається танцями майже 6 років. Каже, піти до зали запропонував син. Там Олена опанувала бачату, сальсу та кізумбу. Я отримую це задоволення, заряд. Я отримую від цього задоволення та заряд. В нас два рази на тиждень проходять заняття. І на вихідних у нас опен-ейр проходять. Якщо пропускаєш, то все. Це як допінг. Щонеділі протягом літа у Хмельницькому на майданчику біля кінотеатру Шевченка відбуваються заняття з танців «Просто неба», розповідає керівник студії соціальних танців Вадим Яцишин. За його словами, особливої фізичної та професійної підготовки стилі танців, які він викладає, не потребують. Це просто танці, які танцюють люди Латинської Америки, Америці, на Кубі, і вони більш відносяться таких, да, майже народних танців, щось таке, вуличних танців, не яких строгих і спортивно-бальних таких характеристик. На черговому занятті «Просто небо» танцювали три стилі танців. Сальсу, бачату і кізомбу – це такі три основних напрямки, які ми викладаємо і танцюємо. Тут немає ніяких складнощів приєднатися до нас, але тим не менш є певні якісь розуміння базових кроків, якоїсь відчуття, розуміння музики. Тому для майстер-класу можна приєднатися будь-кому, але трошки-трошки треба попрацювати, щоб танцювати разом з нами в форматі от танцювальної вечірки. Заняття «Просто небо» триватимуть до кінця літа. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перегони на толокарах для найменших влаштують 10 серпня у центрі Хмельницького. Про це розповів директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, подібний захід у Хмельницькому проводять вдруге. Цьогоріч додають перегони на самокатах. У нас відбувається тільки попередня реєстрація, номер телефону є в інтернеті, або наш стаціонарний 7094-74. З 9 до 5 години ви можете запропонувати зареєструвати дитину з 2 до 4 років на перегони на толокарах і з 4 до 7 років на перегони на самокарах. Будуть визначатися переможці, завдяки нашим партнерам у нас є толокари і самокати, ми надаємо для участі в змаганнях. Початок змагань о 17:00 на майданчику перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка. Третій етап та фінал чемпіонату України з водно-моторного спорту відбувся у Хмельницькому. 22 учасники з 5 регіонів змагались за перемогу. Наймолодшому спортсмену – 10 років, найстаршому – 77. Чемпіонат відбувся на річці Південний Буг. Зараз на екрані ви бачите, як відбувались змагання.
нас в регламенті. Тут у нас в регламенті три гонки. Підсумки чемпіонату проводяться за 7 кращими гонками. Кожен спортсмен повинен пройти 9, якщо йому це вдасться. 7 кращих йдуть йому у залік. Ветеран нашого спорту 1942 року народження. Це найстарший учасник. Змагання проводяться в класах моточовни, скутерів та глісерів. Всього 22 спортсмени з 5 регіонів України. Це Одеса, Київ, Хмельницький, Дніпро та Черкаси. Хмельницьк, Дніпропетровськ, Черкаси. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось.